Пане Максиме, раніше повідомлялося про підвищену активність російських військ на наших кордонах. Якщо оцінювати цю ситуацію в динаміці, чи бачите ви, що це продовжується, чи, можливо, йде на спад? А провокація з мігрантами на кордонах, так само на білоруському кордоні, чи може бути частиною цієї операції по дестабілізації ситуації? Який ваш прогноз про розвитку цієї ситуації? Почну з другого зразу. Я хотів би сказати, не може, а є. Це дійсно прояв гібридної агресії з боку Російської Федерації, використовуючи сьогодні дружній нам білоруський народ. So the question was, we have observed that the build-up of Russian troops near our borders and different provocations using migrants on the borders with Belarus. All these issues can be related to the fact that Russia tries to destabilize situation within Ukraine. Is this true? And the answer, yes. This is the manifestation of a hybrid aggression waged by the Russian Federation. Причому на сьогоднішній день ця гібридна атака використанням мігрантів відбувається проти країн НАТО і Євросоюзу, а саме Литви та Польщі. So, and this hybrid attack by Russian Federation is waged against European countries, in particular Lithuania and Poland. Вони тестують, по суті, єдність Європейського Союзу, єдність країн НАТО, загрожуючи оцею міграційною, скажімо так, кризою. А Україна тут вже йде якраз другим актором ймовірності такого ризику. So, in fact, they are testing the unity of EU and NATO member nations by threatening with migrants, and Ukraine here plays a second role. Тобто гібридність в тому і полягає. Енергетичний шантаж по добудові Північного потоку-2 і загрозу, що нібито Україна перестане нормально постачати газ своїм європейським партнерам. So the hybrid nature of attack is that they use different tools, like energy tool, using Nord Stream 2, and the possibility for Ukraine not to be supplied with gas. Це міграційна хвиля, по суті, вибачте, використання живих нормальних людей як біологічну зброю, в лапках. Migration wave or migration tool, the using ordinary people as biological weapon. Мало того, вони цинічно ще й беруть гроші з тих людей нещасних. And they cynical because they take money from these people. Тобто вони беруть 2,5 тисячі доларів з однієї людини, якщо це родина, там 4, 5, 10, 20 тисяч доларів, обіцяючи їм безобмежений прохід в Німеччину. А це ж неправда. And they take $2,500 from one person and promising to allow access to Germany, for instance. Інформаційні атаки, збудження населення, розкидування провокацій, налаштованих на паніку і так далі. So information tools they use provoking people. А головна їх ідея – це дестабілізація всередині нашої країни. The main idea is to destabilize the situation within country. І як бонус – дестабілізація в Європі. And as an additional bonus to destabilize situation in Europe. І четвертий чинник – це якраз скупчення озброєння вздовж наших кордонів для того, щоб нарощувати цей сигнал страху. So, and the fourth instrument is accumulation of weapons near borders with Ukraine in order to increase fear. Наша розвідка це аналізує вже восьмий рік. Our intelligence agency analyzed this situation for already 8 years. Тактика дуже проста. And they use quite a simple tactic. Проводяться навчання військові в одному чи іншому місці, звозиться техніка, озброєння, люди.
So the tactics is quite simple. They conduct military exercises with the involvement of weapons, military equipment and personnel. Навчання завершується. Once the exercises are completed, люди повертаються в місця постійної дислокації. People are come back to their home stations. А от техніка і озброєння залишаються в цих місцях для майбутнього потенційного розгортання. But they leave weapons and military equipment on the places of exercises in order to use them in the future. П'ятий фронт – це дипломатичний фронт. The fifth tool used by Russians is diplomatic. Тобто нарощування, знову ж таки, напруження устами дипломатів Російської Федерації в всіх країнах, де вони перебувають. The idea is to increase tension using diplomats located in different countries. Тиражування наративу, що нібито Україна порушує Мінські домовленості, Україна не виконує рішення нормандського формату. Тобто закладання в такий спосіб можливих підстав потім для своєї там якоїсь.